Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Зедрій. Сьогодні у нас на календарі 20 січня. Починаємо ми з новин з фронту, і обстрілів там уже третю добу не зафіксовано з боку московських окупантів. Ну, а напередодні президент США Джо Байден дав велику прес-конференцію, і також журналісти в нього запитували про Україну і те, що відбувається навколо наших кордонів, а там московити нарощують свої війська. Так от, президент Байден відповів, що він не виключає вторгнення, нового вторгнення Московії до України, і попереджає, що будуть жорсткі наслідки для Путіна і його країни загалом і економіки, якщо все ж він наважиться до нового наступу на Україну. І він сказав, що також, що Америка буде поставляти більше військ до Польщі, Румунії та інших сусідніх країн, якщо Путін все ж увійде в Україну. Ну і також він заявив, що російські банки тоді не зможуть проводити операції в доларах. Також відомо, що підготовлено законопроект з відповідними санкціями, і Байден казав, що якщо буде нове вторгнення, то Путін побачить такі санкції, які раніше він не бачив. Тим часом Держдеп США дозволив країнам Балтії, Литві, Латвії та Естонії передавати американське озброєння Україні. Втім, це повідомляє політику з посиланням на джерела. Втім, про яке саме озброєння йдеться, не уточнюється в статті. І тут йдеться, що запит від країн Балтії надійшли в останні тижні. Останній був схвалений ввечері у середу. Тобто тепер країни Балтії, будемо слідкувати за цим, зможуть передавати американське озброєння Україні. Ну, а ми знаємо, що Британія вже перекидає Україні зброю, зокрема, йдеться про протитанкові комплекси, і навіть тут такий в ЗМІ називають, що такий повітряний коридор з Британії до України нині є, яким Британія перекидає це озброєння оборонного характеру. Ну, а тим часом новини про коронавірус. І Джо Байден вчора під час своєї прес-конференції дуже багато говорив, оскільки ця пандемія шкодить і економіці, і загалом людям, звичайно, багато смертей фіксується в Сполучених Штатах, отже, проблема серйозна. Втім, Байден каже, що ця проблема вирішується. Вона також вирішується і в Україні, робиться більше вакцинування, уже, зокрема, також в Україні доступна і бустерна доза вакцинації, всі охочі її можуть зробити. Тим часом кількість захворілих на COVID-19 збільшується, і вже за даними МОЗ ми маємо майже 18,5 тисячі нових випадків. Як ви бачите на ваших екранах, то летальних випадків 131, шпиталізовано 2151. Проведено досліджень, йдеться про ПЛР, там тестування на виявлення COVID-19, понад 111 тисяч, ну і одужало майже 4,5 тисячі пацієнтів, які хворіли COVID-19. Ну, а міністр Ляшко каже, що в Україні спалах ковіду. Ми ж слідкуємо за подіями далі. Слідкуйте за оновленнями нашої стрічки на сайті umn.ua, а також на телеграм-каналі umn.ua. Закликаємо вас підписатися на ці на телеграм-канал, і також і в Фейсбуці у нас є сторінка, там новини щоразу оновлюються. Можете поширити це відео, буде незайвим, також ваші вподобайки теж будуть незайві. І якщо ви хочете, то можете допомогти нам гривнею, для цього є реквізити у нас на сайті, там червона кнопка «Донейт». Ну а з вами був Назар Задирій, дякую за увагу, до наступних зустрічей.